Вітаю знову. Ми продовжимо працювати для того, аби були в курсі останніх новин. І ось вже є нам що повідомити. Кілька годин вже ширилось всіма мережами відео про те, як затримали начебто диверсійну групу у Кропивницькому біля старого автовокзалу. І ось ми отримали офіційний коментар від поліції про те, що зупинили двох громадян у камуфляжній формі. На цей час їх особи встановлено. Інформація про можливу причетність вказаних громадян до диверсійної діяльності не відповідає дійсності. Ось вам так, друзі, бачите, трохи треба почекати для того, щоб з'ясувати подробиці і не ширити фейки, адже ця інформація, я бачу, вже розповсюдилась по багатьом сайтам. Тож будьте пильними, будьте уважними, дочекайтесь. Ми знаходимося з поліцією на прямому зв'язку постійно, тому якщо не знаєте, де перевірити, телефонуйте, пишіть нам в месенджери. Ми продовжуємо працювати і зараз говоримо про ситуацію в нашому регіоні, в територіальних громадах. Вікторія, тобі слово передаю. Дякую дуже, Юля. Ще коментуючи те, що ти сказала, обов'язково, коли зараз у нас воєнний стан, не носити людям, які не є військовими, правоохоронцями, ніяких штанів, курток, футболок, кофт тактичного плану, да, там, які ви любите і носите, ніякого камуфляжу, нічого, якщо ви не є на службі з відповідним посвідченням. От, це стосується не тільки Кропивницького, це стосується звичайної громади. Я дуже рада, що до нас долучилась Настя Мусатенко, що вона тримає руку на пульсі і ситуації по нашим районам, по нашим громадам. Настя, з ким вдалося сконтактувати, яка ситуація? Доброго дня, дівчата, і доброго дня всім, хто нас дивиться, бачить, читає. Я дуже сподіваюся, що наша робота сьогодні буде корисною, важливою для вас, і мені приємно брати участь у ній. Робимо кожен те, що вміє. Ще додаю до того, що сказала Юля, не тільки звертаюсь до журналістів зараз про те, що не поспішайте з тим, аби інформацію розповсюджувати. Я про це хотіла би попросити кожного. Не лякайте один одного, тому що не нагнітаєте паніку, коли починаєте говорити, що хтось десь комусь щось сказав, дайте паузу, дайте витримку 5-10 хвилин, помоніторте, а тільки потім уже починайте когось про щось попереджувати і так далі. Значить, про стан справ на територіях. Ми вже переговорили з Юрієм Гульдасом, це голова Маловисківської територіальної громади. Пане Юрію, станом на зараз, який стан справ у громаді, яку ви очолюєте? Сьогодні стабільний військовий стан, сьогодні сформована і персона, і співпраця з безпеки, поліції, колишнім військом, там, і всіма структурними підрозділами, які сьогодні керують нашими стратегічними об'єктами. Сьогодні плідна співпраця і порозуміння із громадськістю. Сьогодні наші, як ми говоримо на них, охотники, сьогодні охороняють міст наший, який має теж стратегічне значення. Сьогодні доправляємо наших призовників. Дивіться, навіть така сама ситуація по всій території. Строїмо блокпости. Сьогодні зустріч була з старостами, які теж на кожному практично будинку вішують наш державний прапор, говорячи про те і показуючи про те, що ми сьогодні єдині. Сьогодні ми патріотично настроєні, і Росії тут немає що робити на нашій території. Це територія українців, була спокон віку, і ніякий Ленін не призначав Україну частиною Росії або колишнього СССР. Пане Юрію, біженці, чи готові ви прийняти біженців, якщо буде така потреба? Дивіться, ми готові, ми зараз їх приймаємо. Сьогодні в нас там 50 чоловік прибули прямо в місто. Ми їх забезпечили проживанням. Деякі залишились, деякі зараз виїхали до родичів, десь туди більше на захід. Але сьогодні такої проблеми немає. Щоб сказати, ми їм суперкомфортні умови, ні. Але те, що необхідно сьогодні для людей, ми забезпечили. А щодо продовольчої безпеки, в перший ранок війни паніка була, і от в Кропивницькому, скажімо, були черги великі до магазинів і до заправочних станцій. Як у вас це питання вирішується? Ну, в нас же люди одинакові, що в Кропивницькому, що в Малій Виски, що в інших громадах. Хочемо ми не хочемо, але із кожного автомобіль він старається його заправити, він розуміє, що це війна, це не підготовка до війни. Ну і так і склався такий ажіотаж. Але він зараз вирівнюється, вже немає таких черг. Я думаю, що люди запаслися і все добре. Нам зараз головне накормити наших воїнів, які будуть в теробороні, працюють в військкоматі, інших службах, поліції, всіх, хто задіяні сьогодні на охороні
нашої землі, нашої держави. Але ми по цьому питанню зараз працюємо з громадськістю, з громадськими організаціями, з волонтерами. Сьогодні люди по можливості, тому що, ви знаєте, якщо накормити 500 чоловік, я посчитав це десь до півтони картошки в день, що зробити. Тобто є сьогодні необхідність звернутися до людей, і вже в нас почали працювати, зносять люди свої і консервацію, і картошка, цибуля, морква, все, що необхідно сьогодні, щоб наш солдат не був голодний і був заряжений поповно для оборони нашої громади, в цілому нашої держави. А об'єкти медицини, пане Юрію, як функціонують вони? Дивіться, у нас на день по два рази ми зустрічаємося, тут при мені тут зроблений штаб, де задіяні, я вже говорив, і головний лікар, і служба безпеки, і військомат, і інші керівники структурних підрозділів, які сьогодні мають і повинні надавати послуги. Нічого не зупиняється, лікарня працює, в лікарні медикаменти є. Все, що необхідно озвучувати не буду, ми його теж закупляємо. Не дай Боже, думаю, що нам не пригодиться. Але сьогодні все працює практично в штатному режимі, і ми стараємося людей заспокоїти. Сьогодні більше як спокій і об'єднання взятися друг за друга, поставляти плече кожному, і я думаю, разом ми тільки переможемо. Дякую вам за розмову. Наша сила. Це правда. Я вам дякую за розмову, за те, що відгукнулися і поспілкувалися з нами. Слава Україні! Героям слава! І вже маю домовленість про те, що ми поспілкуємося з Андрієм Коломійцевим. Це Приютівська територіальна громада. Я дуже сподіваюся ще сконтактувати з, ну, принаймні, мала діалог з прес-службою голови ОДА. І я дуже сподіваюся, що протягом дня ми отримаємо коментар. Розумію зараз, що всі зайняті. Щодо пана Гульдаса, то оптимістично налаштований, як завжди зібраний, як завжди ефективний і дієвий. Тому я думаю, що і людям, які почують його, теж додасться оптимізму, сили, віри в себе, віри в кожного з нас. Тому що сьогодні це теж наша зброя, вона неабияка. Обов'язково. Ми зараз просимо і голів інших територіальних громад нашої області виходити на зв'язок своїм голосом, своїм спокоєм, своїм оптимізмом і вірою в людей, в наші Збройні Сили, підтримати і дати людям надію. Ми знаємо, що вони всі роблять на своїх місцях те, що повинні. У мене є інформація з Новоукраїнки про те, що готуються і готові приймати переселенців. То я сподіваюся, що і на інших територіальних громадах теж спокійно. Настя, пропоную поговорити ще про таку річ, як сусідська варта, тобто до нас звертаються люди про те, що потрібно захистити свої домівки, свої квартири. Як ти думаєш, що їм можна порадити сьогодні і в багатоквартирних будинках, і на вулицях, там, в приватному секторі? Я вам скажу, дуже проста практика. Я дивлюся по тому, як відбувається це в нашому будинку. Так, у всіх є сьогодні чати, і люди спілкуються між собою, і дуже класно, що викладають відео, наприклад, як пройти у підвал, який може бути сховищем. Не просто інструкцію там, да, словами, а відео прямо знімають для того, щоб не розгубилися. Люди підтримують один одного в тому сенсі, що там я готовий позичити там комусь щось, кому чого бракує. Наприклад, наш голова нашого будинку запропонував наступне: список і розуміння, хто залишився в будинку, а хто виїхав і десь в іншому місці зараз перебуває. Це дуже хороша ідея, тому що якби наразі голова ОСББ, да, є і, ну, умовно кажучи, керівником цього підрозділу, цього невеличкого будинку, і до нього за інформацією може звертатися правоохоронна система, там ще хтось, за офіційними даними. Якщо такі дані акумулювати, збирати, то це може бути корисним не тільки для вас самих, а й для держави в цілому. Тобто отаку ми практику маємо зараз. Да, спокій в кожному будинку – це спокій, це вже окрема частинка, і це вже розповсюджує спокій далі, спокій і порядок. Я також поділюсь про те, як я вчинила вчора, як тільки пролунала інформація. Звичайно, перші там, ну, переляк, я навіть не можу сказати, що це була паніка, це був просто переляк, тому що в це ніхто не вірив. Але що я першим зробила? Я зателефонувала голові ОСББ нашого, я зателефонувала старшій по будинку, і що я попросила їх відкрити всі підвальні
приватні приміщення, просто всі для того, щоб люди знали, що в будь-яку мить їм не потрібно шукати ніяких ключів. І що ви думаєте, наші люди пішли до підвалів, роздивилися, подивилися, хто почав писати, говорити про те, що можливо туди подушечку, можливо ми туди занесемо, давайте якусь лавочку, тобто активізувалася громада, і вже стало всім спокійніше, що начебто є якась безпека, і все, люди можуть спуститися будь-якої миті, підвали відкриті, тому відкрити всі, у кого є ще закриті підвали, відкрити їх, будь ласка, для того, щоб кожен, навіть якщо перехожий буде йти повз вашого будинку, він зможе зайти і сховатися в якоїсь ми миті, перечекати. Ми повертаємося до того, що говорив Андрій Фоменко, і в моїй програмі, мабуть, ми його сьогодні чекаємо, до речі. Да, це добре, він вміє заспокоїти, в нього така професія. Так от, він говорив, що ви маєте мати план дій. Те, що ми зараз обговоримо, це план дій місцевого масштабу, локального. І коли спокійні в своїй родині, потім в ОСББ, коли є людина, яка націлює, каже, куди йти, коли людина має в руках список тих, хто залишився в будинку, когось не вистачає, може хтось, не знаю, там проспав, там, ну мало що в людини можна, постукає в двері, ще раз поцікавиться, чи є там хтось, чи ні, то це вже величезна справа, це велика дія. Тому цю практику, цей досвід можна залучити і до своїх... Я подумала, знаєте що, дівчата, що я живу в приватному секторі, те, що можна порадити от людям в приватному секторі, да, а в приватному секторі частіше за все немає цих вайбер-чатів, які є в багатоквартирних будинках. Вийти зараз до себе на провулок чи на вулицю, обійти будинки, створити, зібрати телефони, чат, зробити чат, хочете в вайбері, хочете в телеграмі. А я розумію, що багато інформації про те, що не все так захищено. Ніхто не говорить про те, щоб в цьому чаті поширювати якусь стратегічну інформацію, але інформацію про те, що відбувається на вулиці, познайомитися нарешті. Да? Дуже часто люди між собою не знайомі. І дізнатися, да, кого на вулиці є найбезпечніше. Безпечніший підвал, да, наприклад, так, да? Тому що у нас, наприклад, такий погріб, що ми вирішили, що ми туди не поліземо, тому що там страшно. Да? А можливо, у сусідів є класна капітальна. Да, і це те, що ви можете зробити, навіть якщо у вас нема можливості допомогти армії коштами, у вас нема можливості принести речі, подушки, одяг, не знаю, ковдру переселенцям, ви можете зробити інформаційну безпеку у себе на переулку, на вулиці, на кутку, просто зробивши чат для спілкування. Можна я додам про ковдри, подушки, безпеку, таке інше? Маю сказати, що Центральноукраїнський педагогічний університет наразі відкрив свої гуртожитки для переселенців. Цієї ночі ввечері вже дуже активно ця робота велася, вже багато людей заселено. І ось є навіть оголошення. До речі, я попросила ректора цього університету прийти до нас, тому що, по-перше, вони ще можуть приймати людей, аби про це була інформація з перших вуст. По-друге, він нам скаже, чого їм бракує. Вони вже виставили інформацію на сайті, в телеграм-каналі університетському. Зараз я озвучую її, тому що він не такий популярний, як інші телеграм-канали. Але, крім того, в цьому університеті є бомбосховище. Одне із бомбосховищ міста. Його нещодавно перевіряла спеціальна комісія. Воно було... Не з найякісніших. Так, і воно було визнано як одне з найякісніших. Я знаю, бо мала сьогодні розмову з ректором про те, що його продовжують робити більш комфортним, скажімо так. Ну, тобто, його намагаються підігріти, щоб там було тепліше, організовують інші речі, які потрібні для перебування в цьому приміщенні. Я дуже сподіваюся, що ми сьогодні з перших вуст почуємо, як дійти, який порядок. Обов'язково контакти, куди людям дзвонити, телефонувати, так, або потрапити в ці. А тепер, дівчата, якщо дозволите, я зачитаю це оголошення. Давайте. Про те, що потрібно для того, аби переселенцям, які оселились в гуртожитках, було комфортніше. Отже, колеги, студенти, друзі, гуртожитку університету зараз активно приймають родини, що прибувають в Кропивницький з інших областей. Щоб забезпечити їх комфортне перебування, потрібні матраци, ковдри, подушки, постільна білизна, рушники, засоби особистої гігієни, посуд, продукти харчування. Просимо усіх допомогти нашим співвітчизникам, разом ми сила. Речі та продукти приносяться до гуртожитків за адресою вулиця Полтавська, 35, і вулиця Полтавська, 37. Ну, всі, хто місцевий, ті всі знають ці два будинки над дорогою. Звертайтеся до комендантів, просимо максимального поширення, тому що, ну, очевидно, люди, які спішили виїхати, не всі подумали, що там треба взяти собою рушника або що. Да, брали, очевидно, там, не знаю, документи, гроші і їхали собі. Так, ще одне повідомлення від кіберполіції. Терміново кіберполіція створила спеціальний бот для повідомлень про виявлені мітки, які окупанти лишають на дорогах. Шановні громадяни, кіберполіція закликає всіх повідомляти в цей чат-бот фото таких міток,
які окупанти лишають на дорогах, можна сфотографувати точки, та вони потрапляють до єдиної бази на Google Maps. Ми зараз також на екран виводимо адресу цього бота, тож долучайтеся, будьте пильними, не потрібно викладати в мережу. Скиньте туди, де ця інформація корисна, це важливо. Після того, як ви сфотографували цю мітку, намагайтесь засипати її піском, засипати землею, стерти іншим чином. Українська армія ніяких міток на дорогах не робить, це виключно диверсанти або російські окупаційні війська. І в продовження того ж сказала Настя, якщо ви не дивились нашу першу частину, ми говорили, що ви можете принести речі, потрібні для переселенців або для людей, які будуть в укриттях, подушки, ковдри в найближчу школу. Ми чекаємо тут Ларису Давидівну. Костенко нам пообіцяла, що з міської ради вона прийде і розкаже, як школи будуть готові допомагати, приймати і підтримувати. Так само університет працює в координації абсолютній з міською, з обласною владою. Ну, тобто це не самодіяльність, а ясна річ, що це організована робота з належною комунікацією. Ми будемо раді почути, до речі, будь ласка, пишіть на CBN, на Вітер, яка ситуація з іншими великими навчальними закладами, що у нас технічний університет, що у нас льотна академія, а чи можна туди приносити якісь речі, чи приймають вони переселенців. Ми розуміємо, що у нас є штаб координаційний, да, і у нас є телефони обласної гарячої лінії, міської, обласного штабу, тобто є куди позвонити, і вони розселяють людей через вузи, да, але цікаво, як наші великі навчальні заклади теж в це включились. І ще один момент про бомбосховища. Від міської влади велике нагадування, не треба зараз йти в бомбосховища. В бомбосховища ви йдете, коли ви чуєте сирену. Ніяких тестових сирен по місту не буде. Зараз в бомбосховища не треба йти, почуєте сирену, тоді йдете. Не треба виснажувати себе в бомбосховищах ночами, адже якщо це необхідно, вас попередить сирена, ви почуєте звуки на вулиці і тоді лише йдемо в бомбосховище. Ну і поки ми тут облаштовуємо побут для людей, які потребують нашої допомоги, поки ми тут, скажімо так, б'ємося на своєму рівні, продовжується мобілізація, і у нас є вже готовий сюжет з Олександрії. Близько сотні чоловіків прийшли вранці 25 лютого до Олександрійського військкомату. Всі досвідчені військові готові дати відсіч ворогу. Вони вже вступають до лав і сьогодні підсилять українську армію, українське військо у різних куточках країни. Тож, дивимось. Першим повістку про мобілізацію отримав ветеран АТО, а нині популярний олександрійський блогер Олександр. Я рядовий пулеметчик, що мені настроєння в мене одне, будь пулеметчиком, та й все. Дайте нормального командира, будемо працювати. Значна частина ветеранів АТО виявили бажання йти захищати Україну і самостійно прийшли до військомату. Коли взнав подію по телевізору, телебачень, що пішла відкрита агресія росіян, на 9 годин вчора прибув в воєнкомат добровольно, пройшов медкомісію, на час на 6 годин зібралися. А перед цим, 4-ї хвилі, 81-ї десантної штурмової бригаді, зараз вона базується в Краматорську, більше з березня 15-го по квітень 16-го знаходився на Донбасі. Де саме служитимуть олександрійські резервісти, не повідомляють. Через воєнний стан в країні подробиць не розголошують. Ми приречені на успіх, бачите, мене є любима фраза. Все, давай, ну, по сарам. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стежак, телевізійні новини, CBN.